Слава Богу! Дуже радий знову бути на цьому місці, знову бути як вдома. Слава Богу! Хотів би зачитати кілька місць. Перше – це книга чисел, 16 розділ, 47 віршу і нижче. Числа 16:47. Тож узяв Аарон кадильницю, як сказав Мойсей, побіг до громади і побачив, що серед народу спалахнула чума. Він поклав запашне куріння і заходився справляти спокуту за людей. І він стояв між мертвими і живими. І чума пропала. Число тих, хто помер від чуми, було 14700 чоловік, крім тих, хто помер через непослух кори. Тоді Аарон повернувся до Мойсея, до входу в намет зібрання. Чума припинилась. Слава Богу! Такий випадок в історії ізраїльського народу, коли почалась смерть, спалахнула ця чума. І, звичайно, було б якось безпечніше десь подалі від того бути. Коли йдуть якісь небезпечні події, іде смерть, іде небезпека, ну, в людини це закладено, якийсь інстинкт самозбереження. Кудись подалі. Кудись піти туди, де безпечніше, може, ну, подалі від епіцентру подій тих. Але в той момент Аарон був тим, хто пішов там, де була смерть, там, де була небезпека. І сьогодні досить, на жаль, і серед християн розмов вистачає, що ну, раз війна, раз Бог так допустив, значить такі грішники, значить такий народ у нас поганий, ну а що молитись? Чи навіть починають там тексти деякі показувати з Біблії, ну написано там, не молись навіть за цей народ. Але взяти цю історію, тут взагалі Бог каже, відійдіть від цього народу. Я його винищу. Здавалося б, прямий Божий докір. І там не було питань, чому так. Там чітко, за гріхи, за непослух було винищення. Але тим не менш, Мойсей з Аароном були тими людьми, які пішли туди, де була небезпека, де було враження. І Аарон там став між мертвими і живими. І зупинилась ця чума. Трошки більше року тому також було, коли чума йшла на Київ. Але були люди, які стали між мертвими і живими. Були люди, які стали між Бучею, Києвом, і чума зупинилась. Досить легко бути там, де спокійно, де подалі від чуми, від небезпеки. Але є люди, які зараз також стоять між тим, де є життя, і там, де фактично вже нічого не лишилось. Я думаю, кожен із нас бачив ці відео чи фотографії зруйнованого Маріуполя, чи Соледара, чи зараз Бахмуту, де фактично вже ну, нема життя. Але є ті люди, які стоять між життям і смертю. І моя молитва, мій заклик якраз за тих, хто зараз на передовій, хто зараз тримає ту оборону. Також за тих медиків, які також там між мертвими і живими, між тим, коли, ну, взяти, коли серйозне якесь поранення, там 40 секунд достатньо, ну, все, людина померла. Вчасно не зробити певних речей, там хвилини, якісь години максимум, і все, і нема людини. Але є люди, які знаходяться там, де тяжко, де смерть, і вони роблять свою роботу. Друге місце,
Римлян 13:4. Так, волора дарі слуги Божі, які працюють тобі на благо. Та, якщо чинитимеш зло, бійся, бо в їхній владі покарати тебе і віддати на смерть. Адже вони недаремно носять меч, вони слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло. Це місце не дуже часто раніше читали в церкві. Якось більше так, ну, це не наша справа, це... Але наскільки таких людей апостол Павло називає слуги Божі, месники, які несуть гнів Божий проти тих, хто чинить зло. Виявляється, ці люди, вони теж несуть певне завдання Боже зупинити зло. Є люди, які хочуть чинити зло, хочуть винищувати, хочуть все, що є добре, просто зводити на нівець. Є слуги Божі, які зупиняють то. Звичайно, не все в владі людській. Звичайно, Бог дає перемогу. Від Нього є всяка влада, всяка сила, всяке благо. Тільки від Нього. І від Нього перемога. Нашими людськими силами, те, що людським розумом давали нашій країні, ну, днів три, може, до тижня, і вас уже не буде. Але того не сталося. Слава Богу! Господь є той, хто має свої плани на нашу країну. Я вірю, Він має плани на велике ще пробудження тут, де ми живемо. Тому Він, в першу чергу, не допустив. Він зробив так, що в один момент з-під Києва, з Чернівщини, Сумщини, кілька днів до того нам здавалось, ну, неможливо так. Пішли. Я дуже надіюсь, що настане момент, коли ми можемо самі не зрозуміти, чого, як так сталося, також підуть з нашої землі. Ісаія 37:28. Я знаю твій кожний крок. Бог каже до Сенахерива, до того царя, який прийшов на ізраїльську землю, про що ми чули, який хотів знищити все. Коли ти йдеш на війну і повертаєшся з неї, я знаю, коли ти розлютився на мене. Оскільки проти мене ти повстав, я почув твою зухвалу мову, тож я твої ніздрі гачком зачеплю, вудилами твій рот замкну, я пожену тебе дорогою тією, якою ти прийшов сюди. Сьогодні багато чуємо, скільки зла робиться особливо віруючим людям там, де зараз окупація. Це пряме противлення проти Бога. Люди, які ще в тих комуністичних ідеях хочуть все те повернути. Там, де знищували віруючих. Але в Господній силі в один момент повернути все назад. Тому хотів би закликати сьогодні нас, як Аарон, бути заступниками за нашу землю. Так, можливо, багато гріхів твориться, багато беззаконня і в нашому народі є, на жаль. Але наше завдання – бути тими заступниками. І сьогодні дуже хотів би, щоб наша молитва була за тих, хто на передовій, за тих, хто зараз в війську і також і віруючі, і за тих медиків, які зараз там допомагають, там несуть свою службу. Хай Господь благословить нас не забувати, не заспокоюватись, навіть якщо ми живемо там, де спокійно. Хай Господь благословить завжди бути тими заступниками за нашу землю і за наш народ. Амінь. Молимось.